Сальвадор Далі, Франсуа Помпон, Огюст Роден, Ренуар та Микола Бабак. Що поєднало цих видатних митців та талановитого черкащанина? Усе просто – унікальне зібрання світових шедеврів під назвою «Вальзуані» та колекцію 150 народних ікон середньої Надніпрянщини 18-20 століття презентували у столиці в єдиному місті – Українському домі. Поруч із відомими шедеврами старовинні ікони мали доволі привабливий вигляд, адже збирали їх протягом 20 років, потім реставрували та систематизували. До найвищого мистецтва великих та відомих доторкнулася і Євгенія Гнєушева. Київ, вечірня пора. В Українському домі зібралась чимала вечірка. Привід слушний. Адже не кожного дня презентують зібрання таких світових шедеврів авторства Далі, Ренуара, Родена та Помпона. Під звуки скрипки шанованої літу зустрічає дівчата в блискучих сукнях. Хоча і без них унікальній колекції Вальзуані вистачає шику. Поруч інші дорогоцінності, презентує черкащанин Микола Бабак. Народні стародавні ікони середнього Надніпров'я, хоча і в напівтемряві, достатньо випромінюють символізм, святість духа та народну енергію. Я їздив по бабусях, їздив по магазинах, агенти, було всього. Дуже важко було вмовити, щоб продавали чи ні? Ну, безперечно, це процес 20 років, який кожноденно варився. Було все. Народні риси можна побачити у кожній іконі, хоча автори творінь здебільшого невідомі. Моя любима взагалі тема в іконі – це Христос недаремне око. Якраз перед нами є один із зірців – Христос недаремне око. Знаряддя мучеництва Христа. Ми бачимо терновий вінець. Ось цвяхи, молоток, якими прибивали йому руки до Христа. Тобто це також була така ціла наука, яка розповідала про мучеництво перед тим, як на Голгофу піти. Ікона «Христос – добрий пастир». Добрий пастир в тому сенсі, що Ісус Христос всіх нас любить, всіх нас береже. Виставці, а найбільше видані монографії на тему народних ікон, радіють і прості відвідувачі, і друзі Миколи Бабака. Розкішна книга. Ось. Став. Да. Ну, ось його добре придумано. Та я знаю, що автора поздоровлю. Да. Це співав. Тут важко сказати, хто головніший. Так. Один матерію дав, інший духом облік. Працювати над товстелезною монографією, яка нині коштує майже 2,5 тисячі гривень, автору довелося кілька років. Творці праці зізнаються, під час роботи було чимало складнощів та навіть сварок. Я хотів, щоб переважали одні ікони, оці такі імітаційні ікони більше, а він хотів, щоб були там більш живописні і так далі. Там було багато таких моментів. На реставрацію цієї колекції ікон пішло близько 4 років. Нині автор визнає колекцію безцінною, хоча мріє про створення музею у Черкасах. Підтримати цю ідею пообіцяв і губернатор Черкащини. Ми дуже, я вважаю, недостатньо знаємо нашу українську народну ікону, на якій, як кажуть, немає золота, але зразу в кожній іконі відчувається дух і душа, і глибина оцього українства, вона закладена, мені здається, в кожній іконі. Місце розташування майбутнього музею поки ще не визначили, утім з'явитися у Черкасах він має вже у найближчому майбутньому. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич з Києва спеціально для Віка новин.